Майже 24 тисячі транспортних засобів оформлено у вільний обіг, з них 60%, оце 12 тисяч 788 євро блях за пільговий період від 25 листопада 2018 року до 31 грудня 2019. Такі показники оприлюднила Закарпатська митниця. Пік – це 8,5 тисяч везених авто, припав на лютий 2019. В результаті до бюджету надійшло понад 1,5 мільярди гривень. Наразі приблизно 30 тисяч машин, які були ввезені через Закарпатський КПП, перебувають в Україні з порушенням термінів. Хто не має грошей купити іншу машину, то думаю, що нема різниці. Хто хоче на таких їздити, то ну, хай їздить. Я не вважаю, що потрібно штрафувати. Ну, люди мають гроші, можуть їздити. Ну, але мало не добре, бо нам не добре потім. Місто маленьке і дуже багато машин. А вечором піднятися сюди на Червіницю у нас, подивитися над містом, що це робить. Це ми так уже в парниках живемо, а так треба б мало б їх прижати або просто їх не пускати на нас. Тепер держава придумала штрафи для них. Ну, але їх ніхто не приймає і ніхто не цим не пілується, ніхто не дивиться за цим просто-напросто. Це недобре. Ну от машина хоч старенька, але вона не димить, не коптить, ЦО має, своїх має бути. А тот, що їздить, ну не будемо говорити про другі, бо дуже недобре. Має держава цим пілувати, або навіть наше ДАІ. Епопея з розмитненням євроблях закінчилась. Пільговий період розмитнення сплив. Зараз випуск у вільний обіг автівок здійснюється на загальних підставах без жодних винятків та пільг згідно з Митним кодексом. Вартість розмитнення в середньому складає 40-45% вартості покупки автомобіля. Буде коливатися ставка акцизного податку, оскільки буде вона залежати безпосередньо від типу транспортного засобу, або це бензиновий двигун, або дизельний, точно так же і від віку транспортного засобу. Більше 5 років чи менше 5 років, або цей автомобіль може бути взагалі новий, і відповідно ставка акцизного податку буде коливатися. ПДВ при цьому не змінюватиметься, 20% ПДВ – це загальний податок, він сплачується всім без винятку, і ця ставка однакова становить вона 20%. З 1 січня 2020 року набули чинності санкції Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні порушення, які передбачають відповідальність водіїв за керування так званими євробляхами. Окрім того, штрафи за перевищення транзиту, термінів транзиту та перевищення термінів тимчасового ввезення вже вступили в дію ще з серпня місяця 2019 року. Ці штрафи накладалися відповідно митними органами і вони фіксувалися виключно при перетині митного кордону. При цьому становили вони від 170 гривень до 170 тисяч гривень або конфіскацію транспортних засобів. Для тих, хто не зміг сплатити захмарні суми штрафів в кінці 2019-го, влада пішла на поступки, аби зменшити фінансове навантаження. 29 грудня 2019 року Верховною Радою було прийнято закон, який встановлював, що всі штрафи, які були складені за цією статтями 5, 6, 470 та 481 статті, вважати частиною третьою. Тобто максимальний штраф буде для тих громадян, на яких склалися такі протоколи про порушення митних правил на 170 тисяч гривень, так? Максимальна санкція на них буде в цей період, який було складено із серпня місяця по грудень 2019 року, лише 8 тисяч з половиною гривень. Або 17 тисяч гривень, відповідно, якщо це було тимчасове ввезення. З нового року штрафи будуть платити всі без винятку, як за порушення строків ввезення чи транзиту, так і за передачу транспортного засобу іншій особі, яка не ввозила машину в Україну і за використання автівок у комерційних цілях. У 35-ту статтю закону України про національну поліцію додали 10-й пункт. Він дає підставу патрульним зупиняти транспортні засоби на іноземній реєстрації. Патрульні загалом ведуть профілактичну роботу, тобто мають право зупинити авто на іноземній реєстрації, перевірити реєстраційні документи, наявність страхового полісу, посвідчення водія відповідної категорії, чи законно перебувають на території України транспортні засоби на іноземній реєстрації. Адмінматеріали поки що не складаються, бо патрульні не мають поки що доступу до даних митниць. Після вирішення технічних питань доступу до бази даних митниці водіїв на євробляхах будуть штрафувати.